Захват блокпосту, перевірка об'єкту на мінування, оборона та переправа оперативного складу через річку – все це бійці практикували під час тактичних навчань. На навчання зібрали солдати оперативного складу та бійці запасу. Олександр – сапер. Хлопець пішов служити у 2015 році. Згадує, спочатку було складно володіти військовою справою, та нині, каже, вже виконує кожне завдання швидко та вправно. Нарабатується все время. Тобто, поначалу було складно, а зараз вже якби автоматизм. На навчаннях, каже військовий, відчули себе як на справжнісінькому полі бою. Зібралися, згрупувалися і працюємо разом. Тобто, у нас професія така, що треба в основному працювати разом, друг друга підтримувати. Ситуації, які відпрацьовують на полігоні, постійно відбуваються на війні, каже командир роти, аби солдати були фізично та психологічно готові до справжнього бою. Свої навики нарабатуємо, улучшаємо. У нас зараз в составі резервісти, які теж мають определенний опит. Ми передаємо свій опит їм. Саме бійцям запасу тут приділяють особливу увагу. На сьогодні в Збройних силах України понад 85 тисяч резервістів. Вони пройшли війну та добре знають, як поводити себе на полі бою. Та все ж військові навички варто практикувати, впевнений начальник штабу. Командир знає, що в нього є підготовлений резервіст. Резервіст – це та людина, яка в будь-який час на протязі 24 годин може прийти і поповнити ряди бригади. І ці навчання дають відповідно певну підготовку і злагодженість підрозділів любої бригади. Командування позитивно оцінило результати військових навчань. Тримати себе у бойовій формі сьогодні не завадить нікому. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.